Вітаю, пане Олександре. Дякую, що знайшли час для розмови. Дякую, вітаю, пане Богдане. Розкажіть, будь ласка, що вас спонукало написати книжку про Олександра Білого, він більше відомий як Сашко Білий. Що вас спонукало і як ви це робили? Знайомий з Сашком я був ще з 90-х років минулого століття. Але ми були знайомі так, не близько знайомі, не можна сказати, що ми такі вже були товариші, але часом зустрічались, він приїжджав сюди до нас у Костопі. Ми спілкувалися, але ніколи я не знав, що це є така видатна особистість. Він вів себе так, як і всі, нічим особливо не виділявся. Але мої друзі, до яких він приїжджав, вони мені розповідали, що це дуже цікава особистість. Це людина, яка пройшла війну у Чечні. Це людина, яка відома усієї Чечні. Це герой цієї республіки. І багато дуже цікавих ще розповідали фактів. Коли я звертався до Сашка з цими запитаннями, ну, я ніколи особливо на них відповідь не отримував. Він все так відхилявся від цієї розмови, посміхався, розповідав, коли я його перепитував от якісь факти, все казав, що це неправда, що це все надумав. 2013 року, коли почалась революція на Майдані, революція гідності, ми тісно зійшлися з Сашком, тому що були разом на Майдані, були разом однакових поглядів. І саме в той момент я зрозумів, що це дійсно, бачучи його поведінку, так як він здійснює оці всі свої дії по революції, я йому, значить, запропонував. Кажу: Сашко, ми все рівно разом з тобою працюємо, разом на Майдані, разом діємо. Давай ми зробимо водночас книжку про тебе, тому що я бачу, що ти тут у нас лідер на Рівненщині, ти фактично тут очолив весь рух протестний. А от твої ці подвиги чеченські, вони ж невідомі. Ну і він взяв і погодився. Але сказав так, що я буду розповідати мало, буду розповідати час від часу. Ось, що ти захопиш, те й твоє. То, і так ми почали, фактично обсудили з ним живим. Ця книжка почалась з ним живим. Обсудили. І я кажу, що Сашко, я би хотів і цей Майдан наш весь описати, як він відбувався безпосередньо не тільки в Києві, а в Рівному. Ось, і я хотів би, щоб йшла твоя біографія, йшли твої друзі, йшли матеріали, присвячені Чечні. Тому що перед тим я уже дізнався і добре вичитав за той орден найвищий чеченський, який він був нагороджений і так далі. Багато цікавого Сашко мені розповів. Ну, зрозуміло, що ще більше цікавого не встигнув розповісти, тому що все весь час на моє питання, що давай сьогодні продовжим, все казав не на часі. Не на часі, поборемо цю владу московську. Стане наш президент, стане наша влада, тоді ми з тобою ту книжку додиктуємо. Ну, зрозуміло, що після його вбивства вже диктувати мені розповідати не було як. Тому я вже факти брав із його біографії, від його рідних, від його батьків і від його друзів. Ось. І те, що я йому обіцяв, я те зробив. Я йому обіцяв, що буде ця книжка. І незважаючи на те, що це писалося в дуже важких умовах, тому що при владі були ті люди, які замовили його вбивство, писати її було дуже важко, видавати її було неможливо, але мені допоміг хто? Мені допомогли
американська, верніше, українська діаспора в Америці. Це так і було, тому що в наших умовах цю книжку тоді було видати неможливо, однозначно. Так, це дуже такі трагедія, я рахую, для України, що Олександр загинув, і дуже добре, що ця книга є. Багато людей мали можливість купити, і в нас залишаються ще не так багато примірників. Ми з вашого дозволу її додрукуємо, і всі кошти підуть на підтримку правого сектору добровольців, які зараз в ЗСУ воюють на фронті. І мені пощастило теж поспілкуватися, дуже коротке було спілкування з одним із чеченців, який воював з Сашком в ті часи. І він розповів мені таку історію. З його слів, їх було кілька десятків, і вони тримали Грозний дуже довгий час. І практично там було 20-тисячне військо російське, вони не могли нічого зробити з ним. Це мені зараз пряма аналогія з Азовом, як вони тримають оборону. І цей подвиг Сашко, він практично зробив ще багато років тому. Я повністю з вами згоден, тому що коли в листопаді 94-го року Сашко потрапив до Грозного, у нього майже не було часу на адаптацію. З загоном УНСО невеличким під назвою «Вікінг», який він сам дав йому цю назву, вони опинились майже відразу в районі бойових дій. Чому? Тому що перша спроба росіян разом з перевертнями, це сьогоднішніми кадирівцями, захопити Грозний, це було 26 листопада, в кінці листопада 94-го року. Тоді сьогоднішні кадирівці разом з інструкторами і військовими російськими, вони зробили спробу захопити Грозний. Їм вдалося навіть дійти і захопити кілька поверхів палацу Дудаєва, основної будівлі президента. І от в той найважкий час саме Сашко очолив боротьбу на той момент, тому що не було у них, так як і ви сказали, сили були нерівні. Це крім і тих військових, а це і в цей період. І йому вдалося вибити з президентського палацу разом з вікінгом своїм і разом уже з чеченськими бойцями оцих сьогоднішніх кадирівців і росіян. І тоді, уже тоді він став героєм, тоді ще не національним, але справжнім героєм, справжнім прикладом для чеченців, що є таке друзі-українці, які прийшли боротися проти загарбників. Да, згодом кілька ще живих, от вам пощастило, мені пощастило, кілька ще живих є чеченців, які справжні, які з ним безпосередньо пліч-опліч боролись у Грозному. Сьогодні двоє з них, тих, що я знаю, двоє, вони знову там на передовій, в Луганській області, можливо, зараз в Донецькій, вони чинять супротив. На жаль, дуже хороший його друг, побратим Унаєв, керівник загону імені Дудаєва, загинув 2015 року у нас, там на Донбасі. Ось. І тоді, коли Сашко там війшов, влився в цей супротив чеченський, їм було набагато важче, ніж сьогодні навіть, я не кажу, а от навіть тим бійцям, добровольцям, які приходять в Україну, тому що ці бійці-добровольці, які сьогодні приходять, їх багато, і вони мають зброю, завдяки, зрозуміло, підтримки і Сполучених Штатів Америки, і Британії, і Євросоюзу, вони мають і сучасну зброю, вони мають і амуніцію. А тоді в Чечні, в Грозному, вони були, спочатку один автомат мали на загон,
Потім подарував Дудаєв йому ще один автомат. Згодом вони купили саморобні автомати «Борс», які виготовляли в таких умовах кустарних чеченці. Вони придбали ті «Борс» і вже після перших боїв 26 листопада, потім 31 грудня, 1 січня 95 року вони здобули вже собі зброю в бою. І нарешті вже в них була зброя, з якою вони дуже успішно воювали. От що я хочу ще, можу наголосити, він встиг особисто, а потім його друзі мені розповісти, коли він один взяв елітний спецназ 81-го морського піхотинця, супутника, це елітний спецназ Північного флоту Росії. Він взяв їх один, без зброї. Це треба було бути Сашком. За що? За цих піхотинців 8 років його ім'ям була носила і одна з центральних вулиць міста Грозного. Розкажіть, будь ласка, детальніше, якщо можна. Детальніше, дуже цікаво. Я це в книзі, це є описане, зрозуміло, але що мені приємно, що оцей момент він мені сам надиктовував для книжки. Угу. Це було, йшли бої, у них та площа там центральна на той момент називалась, я не буду казати хвилинка в переводі, мінутка, вона так і по-російськи таку мала назву. Це центральна площа перед палацем Дудаєва. І ось йшли бої за цю площу, за палац, і захопив російський десант, якого було дуже велика кількість кинута, от, і він дошкуляв дуже Дудаєву. Дудаєв навіть об'явив за десантників нагороду грошову. За рядового десантника-супутника $500, за прапорщика-офіцера від 1500. Це дуже великі гроші були в 90-х роках в малюсінькій Чечні. І тоді вийшло так, що засів десант в будівлі Кабінету міністрів. Але був оточений чеченцями, це ж вуличні війни. Був оточений чеченцями і так, і будівлю не здає, але і нікуди не може з неї вирватись. У росіян почали закінчуватись уже і набої, і вода, і харчі, тому що третя доба йшла вже бою такого безперервного. Ну і ось тут на кілька хвилин той бій закінчився. І Сашко, взявши кілька бійців вікінгу, кілька бійців чеченців, вони пішли у розвідку. І в той будівлі їм випадково вдалося захопити полоненого російського офіцера. Чого він опинився один без своїх тих бійців? Ну, зрозуміло, що це і паніка була серед тих десантників і так далі, які вже не могли третю добу нікуди вирвати. Вони його захопили, взяли у полон. І коли почався допит, подивився Білий, по-перше, що цей майор, він такої статури, як він, як Сашко. І запрацювала у майора рація. Коли вони взяли ту рацію, то почули, що його розшукують, майора, його оці підлеглі. І Білий сказав їм, зрозуміло, це йде бій, це шум, це тодішня техніка. І шум там, він їм на гарної російської мові. Він їм відповів, що хлопці, все чекайте, за вами прийдуть. Це ваш командир, все в порядку, але прийду не я, бо я поранений. Ось, але прийдуть наші, вас заберуть. І він вирішив ризиканути. Вдягнув форму цього майора полоненого офіцера. І так як вони дуже тоді користувались, росіяни до цього не додумались і не знали, вони каналізаційними шляхами йшли під землею. Він каналізаційним шляхом проник у російській формі, у будівлю, і на гарній російській мові представився, що я із цих їхніх ГРУшників, чи як вони там раніше називалися, що я, прислали мене за вами, хлопці, збирайтесь, я прийшов вас вивезти. Хлопці ті зраділи, зібрали по поверхах, де вони там тримали оборону, зібрали всіх своїх, яких могли, разом нарахували 81 чоловіка.
Сашко їх там вишикував, все, дав вказівки, йдемо за мною, гарно вас вивожу, наші зустрічають, і все, ви вже живі і здорові. І повів він їх каналізаційними ходами. Але він добре вже знав ті ходи за ті дні, які він воював. Далечко він їх не відвів, а відвів туди, де чекали уже його ці побратими, його побратими, чеченці і українці. Зрозуміло, що коли ті побратими, там їх було, то, ну, може, чоловік 10. Коли вони побачили, як виходять із цієї прірви, з-під землі виходять один за одним, ідуть озброєні десантники, які ще добу, ну, чи півдоби тому чинили такий жорстокий спротив, які йшли в атаку на палац, і коли вони нарахували 81 людину, вони не повірили своїм очам, що таке могло відбутись. Так що зробив Сашко? Знов їх вишикував гарненько. Хлопці навели зброю, і 81 чоловік відразу попав у полон. Це був тоді подвиг такий, що... І що саме цікаве, нічого їх ніхто не стріляв, нічого. Вони всі були виміняні згодом на полонених чеченців. Ну, історія достойна блокбастера. І я думаю, так, що колись... це і був блокбастер. Колись будуть знімати фільми, і не один, я думаю. Про нього я теж думаю, це буде рано чи пізно буде все-таки національний герой. На жаль, якби він не був вбитий, якби так не трапилось, я розумію, що він би сьогодні керував, і не сьогодні, з 14-го року. Він би керував і в Донбасі збройним формуванням, і сьогодні, і так далі. Але, так, на жаль, вийшло так, як вийшло. Ну, ми пам'ятаємо, на Рівненщині після Майдану не було жодних безпорядків чи хаосу. Він був природній лідер, на мою думку. Він зміг все організувати. Рівненщина перша в Україні практично оголосила, якби, тоді відмову від влади Януковича, але разом з тим не було жодного хаосу, жодної не було паніки чи будь-яких кримінальних таких випадків, пов'язані з цим, як порівняти в інших областях. Тобто він не тільки був, якби, мудрим військовим, але разом з тим він був природнім лідером і міг організувати все. Я думаю, ну, саме через це його вороги знищили, тому що вони бачили, що це людина з великим потенціалом практично. Як на вашу думку? Так, я теж такої думки, тому що то була людина, якщо вона вже поставила собі мету, вона не здавалась і не йшла в бік. Це дійсно був лідер, який зміг на Рівенщині навести за кілька днів такий порядок, якого не було ні до того, ні, можливо, і після того. Це до нього йшли люди. Він дуже вмів, він був небагатословний, але він дуже вмів з людьми сказати, зробити коротко, це все було. І всі розуміли, що людина відповідає за свої слова. Це був дійсно такий от справжній лідер. Не зря ж його в Чечні, він отримав 14 було найвищих нагород Герой нації в Чечні, 14. От. І він отримав оцю найвищу нагороду Герой нації, Коман Турпал, вона по-їхньому називається. Він ще один українець із міста Харків і ще один представник, снайпер з Прибалтики. Решта 11 – це були чеченці. Серед них був їх командир Хаттаб і так далі. Ті люди, які, ну, нанесли дійсно Росії такий, ну, удар наносили, такий непоправний удар наносили. І він, вулицею була його ім'ям названа. Дітей називали Сашко, незважаючи на це, що це ісламська країна, республіка. Нагорода ця найвища була. У Дудаєва він працював і деякий час, навіть невеличкий, але працював і особистим охоронцем. Після того, як після пострілу російського снайпера, який вже відчув героя Росії, що він отримує. І в нього трішки дрогнула рука і попав по паху, а згодом його Сашко збив Дудаєва з ніг.
Ось, і залишився живим. Ну, це дійсно був лідер, це дійсно був приклад, це дійсно національний такий герой України, який є і буде, і залишиться справжнім прикладом для поколінь. Особливо, коли сьогодні, от як ви пов'язали з Азовом, да, сьогодні от так от стоїть Азов, так як стояв тоді маленький загін вікінг з українців, які були гордістю і прикладу для чеченців, не для кадирівців, а для чеченців, для справжніх, які боролись за свою незалежність. От сьогодні це другий приклад, буде такий на, теж на віки, на роки, це Азов, який розуміє, як, в яких умовах вони сьогодні воюють, але вони не здаються, вони не викидують білий прапор, вони йдуть до останнього. Так, і хочу додати, саме через це, напевно, ще з 2014 року, пізніше трошки, чеченці воювали, добровольці були в Україні з самого початку цього конфлікту, і вони пліч-опліч, я знаю, з правим сектором також, вони були в цих добровольчих загонах, і вони приймали, захищали Україну, жертвуючи своїм життям. Мені навіть теж вдалося, така коротка розмова була, єдине, що вони переживали за свої сім'ї, і вони просили, якби, ну, щоб не попадати ні на фото, ні на камери, тому що їх переслідували. Ну, ми знаємо, і зараз переслідують. Але разом з тим, от такий приклад солідарності вони віддячили і зараз віддячують, навіть зараз, під час війни цієї. Ну, а Сашко от показав приклад, і я рахую, що українська армія зараз також воює за таким же принципом, воює не грубою силою кількості, а мудрістю, військовою такою смикалкою, як по-українськи, не знаю, і інтелігентно, тому що ворог набагато сильніший і переважає в техніці і в кількості поки що. І українська армія сама вибрала таку тактику, і тому і виграють українці, виграли практично цю війну, хоча вона ще не закінчилась далеко. Сашко був один, якби, із яскравих прикладів цієї мудрості, цієї відваги. Ну, на жаль, трошки, от він, мені здається, вороги скористалися його такою хоробрістю, і він не розчитав, мабуть, сам, на мою думку, я не знаю, мабуть, саме цим вони скористалися, що він був хоробрий, там, без охорони, і вони його вбили. От, ви знаєте трошки, напевно, більше деталі і всього, якщо це інформація не чутлива, то можете поділитися з цим? Інформація чутлива, я знаю більше, ніж, ну, знаю більше. Він відчував, він знав, в тому числі хлопці мої їздили його друзі охороняти, він знав, що вбивство заплановане його. Але... Так. Після того, як йому привезли гроші, він від них відмовився. Йому привезли гроші, відома наша, згодом депутат Верховної Ради привозила ці гроші. Йому запропонували або виїхати в Грузію, або в Францію. Угу. Ось там вже його у Франції друзі були, чекали із легіону французького. От, а в Грузії теж його чекали, йому дали гроші і сказали, відсидися, там не заважай нам тут працювати. Зрозуміло, що Сашко того ну, не міг зробити, виїхати з України в такий відповідальний момент. Ну, якщо людина, ну, він не мог собі такого дозволити. І мама розповідала, мама теж його вмовляла, казала, що Сашко відчуває серце, що ти ж тебе ж тут ж, ну, вб'ють, просто вб'ють. Він казав, ні, мамо, це не на часі мені їхати, да, я собі такого не дозволю. Ну і... Це трапилось, що так, воно було вже там, воно ще воно не описано ні в мережі, ні в ніяких цей. Спецзагон чатував на нього, тому що теж не так просто було. Він був в оточенні весь час охоронців, уже перед тим, як знав, що точно будуть його вбивати. Ну, він там на Рівенському полігоні, ті хлопці відсиділись. Згодом знайшовся зрадник, як це завжди буває. І саме зрадник
викликав його в те кафе. Коли він знаходився вдома, я ходив, дивився, як вони ночували ту останню ніч, мені показувала мама з татом. І зрадник з його друзів викликав його в те кафе. Зрозуміло, якби це не був старий-старий друг, майже з дитинства, ну не з дитинства, з юності друг, нікуди б Сашко не поїхав. Ну, вже послухав його, що от надо зустрітися і так далі. Бере тих двох хлопців, які з ним ночували. Це не були професіонали, це були молоді хлопці. Просто такі віддані йому, з якими він раптом познайомився під час революції. Він їх знав їх роками. Ну, рахувались його як ніби охорона, ну, не підготована. Вони не мали досвіду, наскільки я знаю. Вони ніякого досвіду не мали. Молоді хлопці, не обстріляні. Да, були біля лідера. І все, він приїхав на зустріч з другом. Все, це друг тоді, тільки він виїхав, відразу визвали вже цей підрозділ, спецпідрозділ на кількох бусах. Там їм доїхати було дуже швидко. Не встиг він вийти, там почати розмову, як відразу його накрили, почали стріляти, поранили. Що саме теж таке, ну, печально, що... Йому до таке там невеличке болотце за тим кафе, де його розстріляли, ну небагато було кроків. Я був там, до речі, відвідувати місце. Зробити, його б не дістали. Але його б дістали на наступний раз. Так, так. Безповоротно. Але зрада, зрада. Це про це не писали, про це не пишуть, але я це вже узнав від... Ну, від його таких ближніх друзів і так далі, які вже знають точну, ну, і інформацію, я ж збирав матеріали для книги і так далі. Зрозуміло. Ну, історія чомусь повторює себе. Азов теж, кажуть, зараз от через таку саму, через зрадника має проблеми. Це все повторюється. І незважаючи на те, що українці виграють і хоробрі, все не потрібно. Ми знаємо, що ворог теж не, скажімо так, є розумні люди, які можуть аналізувати, і тому не варто недооцінювати ворога. І, на жаль, зрадники є серед українців і в неокупованих територіях, наскільки мені відомо, і ми бачимо ці удари коригують. Але найбільший ворог, мені здається, це в Україні після росіян, це от така прихована корупція, яка, ми не критикуємо владу, але знаємо, що є досить багато випадків, і Сашко якраз, музичко, він боровся з цим. Ми пам'ятаємо той випадок відомий, ну, правда, в ЗМІ показали тільки частинку того відео повного. Вони не показали передісторію і після, як все відбувалося, а показали тільки оту невелику частинку, де він ніби такий от розбишака і погрожує всім зброєю, і якби зробили такий інформаційний привід, і після того це почалося, переслідування і так далі. У вас, напевно, теж є більше інформації, якби ви розказали от про цю історію, що ми бачимо. Це про історію з прокуратурою? Так, ну там була корупція явна, я так розумію, так? Там прикривали, міліція прикривала факти, потрібно було злочинця затримати, вони не затримували, потім прокуратура на це махнула рукою. Але в самий відповідальний момент прокурор обласний і заступник прокурора чомусь опинились один хворий, другий у відпустці. Угу. Це так, як в Росії зараз генерали хворіють. Ну так. І тоді Сашка викликали вже люди, сказали, або будемо самосуд чинити, палити прокуратуру, або давайте щось робити, щоб затримати тих злочинців, які скоїли злочин в селі. І тоді Сашко виїхав, туди виїхав, його вже впросили, хоча він мог того і не робити. І що ж він потрапив? Молодий прокурор, який залишився ніби виконувати обов'язки. Ну він не був ні заступник, той прокурор молодий, якого він за краватку тоді потягав. Він був собі просто прокурор.
молодий співпрацівник. Напевно, він не в курсі справ навіть був. Да, він і не в курсі справ був особливо, він своїм займався. Угу. Ось, але ж коли війшли вони туди, це ж зрозуміло, на вулиці ну, сотні людей, журналісти, як невиспаний кілька діб Сашко, якого викликали чомусь, бо прокуратура нічого з міліцією робити не хочуть. І він і тоді він взяв того прокурора, який почав там молодий, знаєте, як молодий, да почав заперечувати. І він його взяв і смикнув за ту краватку. Але що самим був цікавий факт? Відразу пройшло кілька хвилин. Ще українські журналісти думали, як що писати, як подавати, а російські ЗМІ уже цю картинку давали по всій Росії. Це відразу було миттєво, миттєво ще. Я з тим теж, мені зразу віддзвонили, сказати, дивись, уже Росія показує, ми ще не знаємо, як що його ліпить, як показати той репортаж, а вже Росія його гонить, Москва, всі ці центральні канали свої. То зрозуміло, що були і серед СМІ провокатори, ну, і тільки, ну, і провокатори. Можливо, і агенти були, я так думаю. Так, да, були агенти, тому що це точно підтверджений факт. Жоден ще наш український канал нічого не дав, а ті вже давали оту картинку, про яку ви говорите, вирізану з контекста. Без нічого, без того, що той дійсно приїхав боротися з таким... От, як би сказати, ну, не прокуратура, а не зрозуміло що, не прокурора нема, не заступника, нічого ніхто не робить. Але це не треба, їм головне було, що він його схопив за краватку, все, бандит. І пішла розкрутка. От, ну, і якщо це скористалося цим фактом, якби, не це не факт, а це, ну, якби, пропаганда така, дезінформація російська, російські медіа, ну, то ми знаємо, це хто в цьому замішаний, значить, і кому він був саме найбільш на перешкоді. Ну, якщо так, ми не знаємо, але так можна припустити, тому що... Ну, зрозуміло, що саме оцим москалям, які сьогодні прийшли нищити Україну. Він їм був поперек горла ще в Чечні, ось. Згодом вони його ніби так у спокою залишили ніби, ну це було тільки ніби, тому що проти нього здійснювалися провокації, то його звинувачували в якихось там злочинах, то ще в чомусь, а людина була, це доволі скромна людина була, я ж з ним спілкувався, кажу, що з 90-х років, якби ж то я вже там його не знав, не бачив, а Сіві там щось придумував про нього писати, ні, я так не роблю. Це людина мені була, і я знайома, і я йому пообіцяв живому, і тому я не побоявся тоді. Да, мені казали, що ти пишеш, коли ти пишеш, про кого ти пишеш, ти ж постраждаєш. Але думаю, що ж, я, якщо людині пообіцяв живій, ну все. Все. І в мене совість чиста, і завдяки вам, що ця книга вийшла. От, її вже 20-го року перевидав Тернопіль трошки в іншому варіанті. Але зрозуміло, що сама цінна була та книга, яку ми зробили зразу після його смерті 2014 року. Оця, да. Оця книга, от вона. У мене є теж. Ось. І що ж, все ж хорошо. Я згадую, Богдане, пане Богдане, як ви передавали кошти нашим бійцям правого сектору. Тоді їм ніхто нічого не платив. Ви тоді їх і вітали із новорічними святами, я знаю, передавали їм кошти. Ви купили той автомобіль, який пройшов, був в Пісках, він був в аеропорту Донецькому. Він повернувся в Костопіль простреляний в кількох містах, той автомобіль, який ви подарували, купили цим хлопцям. Я чудово пам'ятаю тих діток, яких в тому числі і за рахунок продажу цієї книжки, діток вбитих і поранених вояків, добробатів, вояків ОТО, які відпочивали в санаторії «Червона Калина». Я їздив до них туди виступати. Це був 15-й, вроді, 16-й рік, бо потім уже 17-й там якийсь фонд уже допомагав, да? Я вже точно не пам'ятаю, але знаю, що перший – це ви. Тоді оці дітки такі приїхали
відпочивали, там реабілітувались, от що їхні батьки загинули, то я рахую, що ми з вами зробили разом дуже корисну справу. Я написав, видав те, що обіцяв ще живому. А ви зробили корисну справу, що кошти, які надійшли від реалізації, пішли в тому числі на оці добрі справи, на допомогу Україні і українцям. І, ну, приємно це, ну, мені дуже приємно. Ну, я дякую за такі слова теплі. Ну, справді, допомагали всі діаспоряни, але ми старалися організувати і зробити, допомогти Україні, як ми можемо. І зараз така ситуація, що дуже багато воїнів, які захищають Україну, практично вони стануть такими ж Олександрами Музичко, тому що вони розуміють, що таке ціна волі, незалежності. І практично Україна має ще один шанс отримати після революції, стати дійсно такою країною, кращою, ніж європейська, скажімо так, як Польща і інші, де буде корупція, ну, якщо не знищена, то мінімальною. І чому я про це говорю? Тому що я чую, громадяни з України говорять цивільні, що є корупція і з цим нічого не можна зробити, і тому що владу не можна критикувати. Але що б я хотів сказати, так само як Олександр, він такий, через те, що він побачив ці жахи війни, цю смерть, цю боротьбу, і він присвятив все своє життя цій боротьбі. Зараз практично ці воїни, які воюють, вони будуть от саме такими. І всі ці корупціонери, які зараз знаходяться в тилу і якісь роблять такі махінації, попросту ризикують опинитися в такому дуже цікавому, в цікавій позиції, коли ці воїни повернуться. Але разом з тим, боротьбу з корупцією, так як Музичко почав робити з самого початку, коли він повернувся, і зараз вже потрібно навіть цивільним робити і висказати своє, якби, позицію. Це, звичайно, може бути теж не дуже приємно, але це робити потрібно, тому що все повернеться на старі місця, якщо не казати, не розмовляти про це. Ми не можемо критикувати владу, але люди, які бачать ці факти, вони, є гаряча лінія спеціальна, треба прогуглити, може, ми вставимо в це відео. Хай люди розповідають про це, кажуть, і, ну, зараз війна йде, можливо, після війни будуть з цим розбиратися, можливо, і зараз, я чув, що навіть і зараз розбираються, якщо є факти якоїсь там великої корупції і є навіть кримінальна відповідальність. Я думаю, що це важливо, щоб продовжити справу також Сашка Білого, тому що вільної країни правової не побудувати, коли існує отаке зло. І приклад цього зла ми бачимо, ну, зіграло на руку Україні, це російська армія, яка через корупцію, вони практично, в них все розвалюється і скоро буде нічим воювати. І це сприяло нашій армії, нашій перемозі також. Тому всі мусять об'єднатися, зрозуміти, що мовчати не можна. Якщо бачать щось не так, потрібно про це розповідати і не мовчати, і не чекати, поки ці герої повернуться і будуть робити за них цю роботу. А корупціонери разом з тим, вони зрозуміють, що їм потрібно або працювати нормально на користь народу, державі, або дати місце іншим. Ну, по-іншому це не працює, тому що, якби, ми мусимо вибрати всі, на якій стороні ми, яку позицію ми маємо, на стороні добра чи зла. І маємо зараз те, що маємо. Україна могла б мати сильнішу набагато армію, я думаю, якби це було зупинено з самого початку. От. Так, пане Богдане, повністю з вами згоден. Ще от стосується вашої цієї... Гарно, що ви сказали, як корупція роз'їла російську армію, коли їдуть на танках, а там стоїть такий, як би сказати, ой, ослон чи що-небудь там дерев'яне. Я чув, так. Продане, да, просто. Так от я розповім, можливо, це буде комусь цікаво з наших слухачів.
Я служив в радянській армії. В радянській армії, в будівельному батальйоні, дуже жорсткому. Я написав книжку «Стройбат», вона називається, бо так воно будівельний не казали тоді, «Стройбат». І от та корупція перейшла ще від радянських часів в цю армію вже сьогодні, в російську. Розповім коротко, що було у нас в частині. Півтора місяця треба нам звільнятися. Через півтора місяця. Приходять хлопці до прапорщика, до старшини і кажуть, що старшина, дай нам парадні форми, ми їх гарно підготуємо. Знаєте, колись модно було вишивати, там воно і зарити, яку ти виш... ну, ті, удмурти, хто там вишивають там, ті свої форми. А старшина каже, що ж я вам, хлопці, дам? Як в вашій формі пішла ще півроку на дембель сусідня частина зв'язку. А ваших форм немає, все, вибачай. Хлопці кажуть, ну що ж, старшина, ми тебе здамо, здамо тебе, тому що, ну куди ж, нам же ж треба тут. А він каже, ні, нічого не треба робити, я вам підскажу, як потрібно робити. Ви хочете додому йти не через півтора місяця, а от через два тижні раніше? Ну хлопці кажуть, ну хочемо. Ну то каже, паліть. Що паліть? Ну каже, спочатку підпалите мій склад, а потім всієї частини. І що ви думаєте зробили? Підпалили військову частину. Це було зі мною, це я і книжка є, все. Спалили! Штаб залишився, клуб і туалет на вулиці. Все. І пішли хлопці у цивільному одягу, але зато на місяць раніше. Ось перший приклад. І от те саме сьогодні горить Росія, палять сліди корупції своєї. Склади в них там, це гарантія, палять, тому що вони навчились красти від радянської влади і сьогодні розікрали, що дійсно зіграло нам на руку, просто що да, їх же ж там чисельна кількість і в них та й техніки і того всього, але корупція це страшна річ, дійсно, я з вами повністю згоден. Так, і Росія це от правонаступниця комуністичного, соціалістичного режиму, і такі режими, як правило, і породжують корупцію, і всі оці процеси. Так і є. Тому, якби, Україна на правильному шляху, а всі західні країни почали допомагати, тому що і Захід, і там теж є корупція, звичайно, великих розмірів, але в загальному ці країни процвітають, незважаючи на що, і як економічно, так і в інших аспектах, і зараз допомагають Україні, тому що Україна якраз бореться проти цього зла всього, як і росіян, так і своїх власних проблем. Пане Олександре, що б ви хотіли сказати діаспорянам, українцям, от, маючи таку нагоду? Маючи таку нагоду, я в першу чергу хотів би подякувати за підтримку, тому що вона є і вона відчутна. Це я в першу чергу хотів би подякувати діаспора, дійсно, вона є діаспора справжня. І люди допомагають, хто чим може, як може, але ця підтримка відчутна. Тому я ще раз хочу висловити слова подяки. Ну і друге, що я хочу запевнити представників нашої діаспори, що Україна переможе. Я знаю, що і вони в тому не мають ніякого сумніву. І ми не маємо ніякого сумніву. Да, буде важко. Ніхто не знає, який це час. Ніхто не знає, що і як, тому що це ми з монстром, багатомільйонним, 140-мільйонним монстром, який готувався багато років, ще від радянських часів, панувати світом, але так йому нічого не вдасться. Тому ми обов'язково переможемо, а переможемо спільно. Україна на передньому фронті, наші друзі допомагають, і тому ніхто в нашій перемозі сумніву не має. Так, звісно, сумніву немає. Я просто хочу ще нагадати, що ми поставимо посилання на цю книгу із дозволу вашого
при потребі ми надрукуємо ще екземпляри, не знаю, ми повідомимо. І всі кошти від продажу цієї книги, як раніше йшли на підтримку добровольців правого сектору, так і зараз будуть напряму на їхні рахунки, кошти будуть йти для їхньої допомоги. Хоча вони відверто не просять допомоги, але ми знаємо, що дуже скрутно, і волонтери про це говорять. Тому, будь ласка, хто може, допоможіть, підтримайте наших добровольців. Ви можете отримати копію цієї книжки, перейшовши по цим посиланням, написати імейл, і вам вишлють копію. А пожертви будуть йти прямо для правого сектору наших бійців, які вже воюють 8 років. Для них війна почалася ще з 2014 року. От. Дуже дякую вам за час, за вашу теж пожертву таку велику. Робимо, дякую, пане Богдане. Робимо спільну справу, Україна переможе. Спільну справу і спільна перемога буде у нас. Так. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава.